25 грудня у Слов'янську проходив творчий захід, а саме фінал виставки робіт регіонального конкурсу дитячих малюнків на тему енергозбереження. Виставка проходила в Слов'янській центральній бібліотеці. В цьому році акцент був зроблений на енергоефективність. На святі були представники не тільки міста Слов'янськ, але й гості із інших міст Донецької області. Ну, сьогодні процедура награждення, да, і, к сожалению, не всі діти із регіону змогли приїхати на само награждення, да. А ми надіємося, що на відкриття виставки, оскільки ми хочемо, щоб виставка вона побула вот здесь, пожила в Слов'янську як можна дольше, да, і надіємося, що вона приживеться, да, вот в помещении Слов'янської бібліотеки. Здесь представлено более 300 работ участников, да, несмотря на то, что 700 работ пришло, да, как бы вот на конкурс. Очень много работ было повторов, цитаты из интернета, поэтому не все они оценивались. Да. Організаторами заходу виступили громадська організація «Летавиця», Слов'янська міська рада, Донецька обласна державна адміністрація та посольство Великобританії в Україні, яких пов'язувала одна спільна мета. Формування бережного отношення к ресурсам, которые мы имеем. Формування так называемого зеленой культури среди самого младшего населения нашей страны, среди детей. Задача как бы вот стимулировать отношение к... Обратить, первое, это обратить внимание на эту тему. Поскольку дети, почему через детей детское творчество? Потому что дети, каждый ребенок придет домой, и он обсудит эту тему со взрослым. Тема энергосбережения, она сегодня актуальна для каждого из нас. И каждый дом сталкивается с проблемой растущих тарифов на коммунальные платежи, с проблемой отсутствия воды, света, тепла. Поэтому это всем нам нужно знать какие-то рецепты, да, иметь. И в голове у детей очень часто бывают, рождаются такие идеи, на которые как бы взрослый не обращал бы внимания, но эти идеи могут стать основой какой-нибудь инновации, которая приживется и станет реальностью. Наприкінці заходу маленькі таланти були нагороджені коштовними подарунками. Наприклад, власник першого місця отримав новенький планшет. На цьому виставка не обмежилась. В рамках заходу проходила вікторина на знання теми енергозбереження. Малеча залишилась в захваті від акції. Я люблю рисувати очі. Мені подобається, як я рисую. Не цвітно виходить. Некрасиво. Ну, я училась один год на рисування, а потім я сама стала рисувати. Цвітно, ярко. І взагалі яркі рисунки очень.